спецкостюми, респіратори, окуляри. Все згідно з протоколами захисту від тяжких інфекційних захворювань. До цього намету первинного огляду потрапляють всі новопробулі пацієнти обласного госпіталю МВС. Доброго дня. Здравствуйте. Фамілія ваша? Намет встановили перед будівлею госпіталю, щоб мінімально знизити контакти з потенційно інфікованими. Саме це підвищує захист від зараження як пацієнтів, так і персоналу. А ось такими респіраторами спецзахисту вже користуються медики системи МВС під час лікування хворих на ковід. Вони захищають не лише дихальні шляхи, але й очі і дозволяють працювати протягом доволі тривалого періоду часу. Головний лікар госпіталю МВС Юрій Сак після успішної місії в Італії вже повернувся до роботи. Медик відзначає, здобути за кордоном досвід лікування коронавірусу він і його колеги вже активно впроваджують в роботу. І намети попереднього огляду, і респіратори спецзахисту активно використовуються італійськими колегами. Подібні маски ми бачили в Італії, лікарі використовують, особливо в тих зонах, де є максимальний ризик зараження. Це реанімаційне відділення, це приймальне відділення. Ось і коли ми питали, чому ви саме використовуєте подібні маски, вони сказали, що це максимальний захист лікарів від можливого зараження на коронавірусну інфекцію. 20 днів в госпіталях Італії, повернення в Україну, потім 2 тижні обов'язкової обсервації. На щастя, вся команда українських медиків здорова і продовжує виконувати свої обов'язки. 7 травня лікарів та медсестер відзначили відомчими нагородами за сумлінну працю, професіоналізм та наполегливість. Маю честь від імені держави України сьогодні вас привітати, подякувати вам за вашу роботу і вручити нагороди, які ми сьогодні для вас приготували. Пам'ятний годинник з рук міністра внутрішніх справ отримав і лікар-інфекціоніст з Дніпра В'ячеслав Бушуєв. Ми зараз зробимо все по-нашому, по-правильному. Так. Працював за фахом інфекційні хвороби в відділеннях приймальному, пульмонологічному та інтенсивної терапії провінції Марка міста Пизара. Дякую. Проводимо до України. Всього нагороди отримали 6 лікарів та 4 медсестри системи МВС. Кожен із цієї команди зробив свій особистий внесок у боротьбу зі світовою пандемією. В'ячеслав Бушуєв демонструє нам свою нагороду. З того самого дня, коли лікар піднявся на борт літака до Італії і понині, Бушуєв ділився з нами корисними даними по скайп-зв'язку щодо протидії коронавірусу. Нині ж інфекціоніст запевняє, вчасний карантин підтвердив свою ефективність, а от крайнощі і паніка навряд чи зарадять поширенню вірусу. Ці люди можуть в паніку впадати, боятися там просто всього, там не підходи ко мені на 10 метрів або таке, все, не розмовляй зі мною. А є наоборот диаметрально противоположна позиція, коли люди не вірять в це все. На самом деле заболевание существує. Оно може бути смертельним для определенных груп риска там, у населення, стариков, для тех, у кого там сопутствующие заболевания. Но в целом, опять-таки, мы все рано или поздно переболеем. И через спустя какое-то время ситуация стабилизируется. Не нехтувати індивідуальним захистом, пильнувати за новітніми розробками медицини та адекватно ставитись до інформації. Такі головні поради медиків МВС щодо протидії будь-якій епідемії.